Чому міліють річки краю? Таким питанням задався учень випускного класу Дорожнянської гімназії номер 2 Віталій Данілко. І аби знайти відповідь, зробив чимало досліджень. Я споглядав за великими, також малими річками. Я дійшов висновку, що зміліли річки через антропогенні вчинки людей, також це забруднення річок. Немаловажливо також ще стало більш важлива екологічна проблема – це потепління, глобальне потепління на всій землі. Воно дуже впливає на ситуацію річок, озер і загалом світового океану, всього балансу води. Гідродослідник Хмельниччини посів третє місце на обласному етапі конкурсу. Учениця Адампільської школи Старосинявського району Діана Городецька стала другою. Дівчина – за мир в усьому світі. Темою її дослідження стали релігійні відносини на сучасному етапі. Хотіла сказати, що можна об'єднати, щоб об'єдналися релігії православ'я, католицизм і протестанти, щоб вони всі об'єдналися в одне. Щоб не було ніяких свар. Було в моїй роботі про ікону дуже красиву Божої Матері з Ісусом, який тримає в руках вишеньки. От саме найбільше мене вона вражає. Але більшість робіт, а таких на конкурс було надіслано більше сотні, стосувалися історії. Діти писали про героїв минулих часів, а ще про тих, хто сьогодні боронить східні кордони України. Одним із тих, хто обрав для себе цю тему, був Сергій Левицький з Ярмолинецького району. Хлопець писав про загиблого атовця-односельця. Лабань Роман, він загинув у 21-річному віці. Народився він в селі Сутківці. Після закінчення школи він поступив до Національної академії внутрішніх справ України. Після закінчення академії підписав наказ, щоб піти на війну. Знав про це лише батько. Він був командиром свого загину. І вони побачили ворожий танк, і вони хотіли повідомити про це артилерії. І вони пересувалися, і так виникло, що в декілька метрів від нього зірвався ворожий снаряд. Сергій став золотим призером конкурсу. Загалом переможцем був той, хто набрав найбільшу кількість балів із максимальних 100. Обирали призерів у кожному з 6 напрямів. Із батьківської Криниці, де діти досліджують історію, традиції, побут, культуру нашого роду. Козацькому роду нема переводу. Сама назва свідчить про те, що тут досліджують саме історію нашого козацтва, пам'ятні місця, пов'язані з козаччиною, битви. Є такий напрям, як із попелу забуття. Включаються сюди роботи, як і Великої Вітчизняної війни, роботи на тематику Афганістану і також роботи, які пов'язані з нашим сьогоденням, сьогоднішніми подіями в АТО. Є роботи «Духовна спадщина мого роду». Ще такий напрям досить цікавий, як геологічними стежками України. Ще один такий напрямок, як географія нашого краю. Відзначилися наші краєзнавці і на всеукраїнському етапі конкурсу. Робота дослідників зі Старокостянтинівського району «Жінка-українка» посіла почесне третє місце. Ярослава Антошевська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.